Якщо торкнутися до гарячої плити, то біль і опік з'являться буквально за лічені секунди. Ага, миттєво. Так, це типу чиста фізика, миттєвий зворотній зв'язок. Усе логічно, все зрозуміло. Але знаєш, якщо поглянути на глибокі зморшки на обличчі людини, то стає очевидним, що вони ж не виникають за 3 секунди. Ну так, для цього потрібні роки. 100%. Це результат десятиліть певних емоцій, якихось стресів, звичних мімічних реакцій на навколишній світ. І вони формуються настільки повільно, що ми цього просто не помічаємо в процесі. І от згідно з матеріалами, які ми аналізуємо сьогодні під час нашого розбору, і цей швидкий опік, і ці повільні зморшки керуються абсолютно однаковим механізмом. Різниця лише у швидкості. Власне, різниця лише у швидкості, з якою до нас повертається наслідок нашої дії. Знаєш, саме це робить сьогоднішнє джерело таким незвичним. Бо ми сьогодні розбираємо відеолекцію, яка пояснює концепцію карми та реінкарнації. Але і це важливо не через звичну для багатьох індуїстську чи буддистську призму. Так, тут зовсім інший кут. Саме так. Це погляд зі слов'янської ведичної традиції. І що тут справді захоплює, так це те, що карма тут розглядається не як якийсь містичний суддя з молотком, який сидить на хмарі і емоційно тебе карає за гріхи чи нагороджує. Ага. Це радше така собі чітка духовна фізика, тобто безпристрасна енергетична система Всесвіту, яка просто фіксує причину і видає наслідок. Слухай, тобто це ніби вивчати закони термодинаміки, але в застосування до людських вчинків і думок. Абсолютно точне порівняння. До речі, якщо звернути увагу на фон у цій відеолекції, там за спиною лектора стародавні слов'янські символи переплітаються з сучасними астрономічними мапами. Це одразу дає зрозуміти, про який саме мікс йдеться. Це поєднання прадавньої філософії та якоїсь глобальної механіки Всесвіту. О, цей візуальний ряд там дуже доречний. Так, але можемо розбиратися з цим детальніше. Якщо це справді своєрідна фізика, то як її взагалі можна виміряти чи структурувати? Бо лектор пропонує розкласти цю систему на складові, починаючи з того, що ми можемо побачити прямо зараз. Правильно, і перша така складова в цій системі – це так звана яв'я карма. Від слова «яв», так? Так, від яв, тобто проявлений світ. Це буквально те, що ми вже маємо в теперішньому часі. Це наслідки, які вже набули твердої форми. Твоя фізична конституція, твій зріст, поточне соціальне становище, стан здоров'я. Тобто це вже матеріалізовані результати, які ми не можемо просто скасувати за секунду. Саме так. Не можна просто клацнути пальцями і змінити яв'ю карму. Але тут є один парадокс, який у відео розбирається дуже детально. Ми самі бачимо лише мізерну частку цієї нашої проявленої карми. О, якраз хотіла про це згадати. Там є просто чудова аналогія з найсучаснішим біноклем. Ага, про кратери на місяці. Так, бінокль здатен розгледіти кратери на місяці, але фізично не може подивитися на самого себе. І автор каже, що людська свідомість працює так само. Коли вона надто сильно ототожнює себе з фізичним тілом та ролями в суспільстві, вона формує величезні сліпі зони. Через наше его, так? Власне, через його ми здатні об'єктивно оцінити, від сили відсотків 15, може 20 своєї яв'ї карми. Натомість наші близькі, які спостерігають за нами збоку, бачать до 40%. У матеріалі є дуже влучна цитата, що оточуючи – це наші дзеркала. І це, до речі, має дуже потужне практичне застосування. Бо якщо людина справді хоче зрозуміти, над чим їй треба працювати для свого розвитку, то найшвидший шлях – це запитати тих, хто поруч. Хоча це буває дуже неприємно. Отак, це часто боляче, бо воно ламає наші власні ілюзії про себе. Але з погляду цієї духовної фізики, це реально найефективніший спосіб отримати об'єктивні дані. Добре, з проявленим розібралися, але якщо яв'я карма – це те, що вже є, то як щодо того, що ще не настало? Джерело переходить до наступного шару, який називається нав'я карма. Від слова «нав».
Так, нав – це не проявлене або світ майбутнього. Це ті наслідки, які, вже існують на енергетичному рівні, але ще не встигли матеріалізуватися. І от що цікаво, лектор проводить дуже сміливу паралель між цим стародавнім поняттям та сучасними концепціями темної матерії. У цей момент справді змушує задуматися. Бо сучасна наука підтверджує, що видима матерія, зірки, планети, ми з вами – це лише крихітна частка Всесвіту. Ага, близько 5%, здається. Десь так. А решта – це щось невидиме, що має колосальну масу і створює гравітацію, яка буквально формує галактики. І лектор пропонує дивитися на нав'ю карму, як на оцю темну матерію нашого життя. Це типу невидима гравітація майбутніх подій. Саме так. Вона вже тягне нас у певному напрямку, формує обставини на завтра, хоча ми цього ще навіть не усвідомлюємо. І в цьому контексті там згадується Нікола Тесла. У лекції стверджується, що він міг ніби підключатися до цього інформаційного поля і відчувати свою нав'ю карму настільки тонко, що точно знав дату своєї смерті. Але знаєш, тут у мене виникає такий здоровий скепсис. Чому саме? Чи дійсно джерело хоче сказати, що Тесла свідомо практикував слов'янські ведичні традиції? Чи це просто лектор бере таку відому історичну фігуру, як зручний аватар для пояснення ідеї? Я думаю, з контексту випливає радше друге. Тесла тут виступає просто як архетип. Архетип людини, чиї внутрішні радари були налаштовані значно ширше, ніж у середньостатистичної особи. Тобто справа не в тому, до якої конкретно релігії чи традиції він належав. Власне. Справа в тому, що сама механіка доступу до цього непроявленого світу працює абсолютно однаково для всіх. Якщо є високий рівень усвідомлення, ти починаєш відчувати ці невідомі гравітаційні потоки. Зрозуміло, але ми ще не згадали два проміжні етапи, які там розбираються. Це проростаюча карма і насіння карми. Оце вже чиста щоденна механіка. Так, проростаюча карма – це наші думки просто в даний момент. Ми ще нічого не зробили фізично, але вже відчули, наприклад, роздратування чи жадібність. І стародавні волхви радили працювати саме з цими паростками. Бо навіщо чекати, поки з маленької заздрості виросте величезне дерево якогось злочину, якщо можна просто зрізати це ще на рівні думки? Точно. А от насіння карми – це ті дії, які ми вже вчинили, але їхні наслідки ніби заморожені. Чекають свого часу. Так. Уявімо насіннячко десь у пустелі. Воно може лежати в сухому піску роками, здаватися абсолютно мертвим. Але варто піти дощу, тобто скластися з сприятливим умовам, і воно миттєво проростає. І ми ж своїми дрібними виборами щодня засіваємо цілі гектари такого насіння. От власне. І коли в житті раптом стається якась несподівана криза, ми часто думаємо «Ой, це випадковість, яка несправедливість». Хоча насправді це просто пішов дощ над полем, яке ми ж самі і засіяли колись давно. Гаразд. Але якщо ми постійно засіваємо ці поля майже наосліп, як взагалі зупинити цей процес? Бо матеріал пропонує поглянути на 4 рівні кармічної діяльності. І перший рівень – це так звана викарма. Це рівень, на якому, на жаль, перебуває більшість. Діяльність у стані невігластва, коли людина ігнорує будь-які закони природи. Там є чудова ілюстрація «Білка в колесі», яка витрачає купу енергії, але нікуди не рухається. А ще там є дуже детальний приклад про злодія. Отак. Це класична ілюстрація механіки викарми. Дивись, людина щось краде, порушує баланс системи. Система відповідно реагує, і людина опиняється у в'язниці. І з погляду цієї фізики, в'язниця тут – це просто запобіжник? Саме так. Ізолятор. Її мета – дати час людині на переосмислення і зупинити генерацію нових помилок. Але що робить его людини на рівні викарми? Воно вибудовує захист. Людина каже, я сиджу не тому, що вкрав, а тому, що суддя поганий, або мене слідчий підставив. Це типовий ефект снігової кулі. Тобто замість того, щоб обнулити цей борг через каяття, его перетворює ситуацію на жагу помсти. Людина виходить, шукає того, хто її здав, і чинить новий, часто гірший злочин. І знову сідає, але надовше. Оце і є викарма – генерування нових проблем через небажання зрозуміти причину. Але якщо людина все ж доходить до якогось розуміння базових правил, вона переходить на другий рівень. Це вже, власне, карма. І ось тут починається найцікавіше.
Бо карма – це діяльність за законами природи. Тут працює принцип «що віддаєш, те отримуєш». Але механізми, які описує лектор, дуже нетривіальні. Наприклад, якщо хочеш стати розумнішим і здобути знання, Так, він не радить просто обкластися книжками. власне. Він каже, піди і почни вчити інших. Ділися тими крихтами знань, які вже маєш. Звучить трохи як магія, але якщо розібрати це енергетично, то все логічно. Бо коли ти віддаєш знання, ти створюєш ніби вакуум у своїй інформаційній ємності. А Всесвіт порожнечі не терпить. Віддаючи, ти робиш запит на нове. Там так і сказано. Навчи 10, і обов'язково з'явиться 11, який знає більше і візьметься вчити тебе. А ще радикальніший приклад із джерела – це тема праноїдіння. О, це цікаво. Здатність жити, мінімізуючи сон та фізичну їжу, отримуючи енергію напряму з простору. Так, і як автор пропонує цього досягти? Знову через допомогу іншим. Хочеш спати менше? Розкажи іншим про ведичний розпорядок дня, допоможи їм налагодити їхній ритм. Логіка тут така. Стаючи провідником гармонії для інших, ти усуваєш своє власне внутрішнє енергетичне тертя, і твоя особиста потреба у відновленні через довгий сон просто зменшується. Це дуже крутий кут зору. Ми ж звикли думати, що для того, щоб щось мати, треба це збирати і накопичувати. А тут навпаки – стань каналом передачі для інших. Здавалося б, ідеальна схема. Так, але джерело каже, що і це не кінець. Бо навіть комфорт – це прив'язаність. Так, і тут ми підходимо до третього рівня акарми. Це коли ти вмієш створювати благо, але готовий від нього повністю відмовитися. Як ті стародавні князі Рамадай та Промисел, які залишали владу і йшли в ліс. І слухай, тут я маю озвучити сумнів, який точно виникне. Хіба це не ескапізм? Тобто вершина духовного розвитку – це кинути родину, роботу і піти сидіти в печері? Це дуже правильне питання. І воно часто збиває з пантелику. Але лектор чітко розмежовує зовнішнє відречення і внутрішнє. Піти в печеру – це шлях для одиниць. Для сучасної людини пропонується концепція уявного або внутрішнього відшельництва. Це як… Це означає, що ти залишаєшся в соціумі, ти будуєш кар'єру, виховуєш дітей, зовні ти дієш максимально ефективно, але внутрішньо ти абсолютно не залежиш від результату своєї праці. Тобто ти викладаєшся на 100%, але якщо проект руйнується через незалежні обставини, твоє его не страждає. Ти не впадаєш у депресію. Ага. Або якщо він приносить мільйони, ти не ловиш зіркову хворобу. Ого, ну це звучить набагато складніше, ніж просто сховатися в лісі. Абсолютно. І оцей стан свободи готує нас до найвищого 4-го рівня пракарми. Тут людина повністю синхронізує свою волю з волею Всевишнього. Її орієнтир – це «Хай буде воля твоя». Приклади з тексту – Ісус Христос та князь Святослав. Тобто історичні постаті, які з однаковим спокоєм приймали і тріумф, і найважчі випробування чи розп'яття, вони діяли як чисті провідники вищого задуму. Але знаєш, якщо пракарма – це так чудово, виникає питання – чому ми всі досі бігаємо на тому стартовому рівні викарми? Чому не можемо просто взяти і змінитися? Бо просто інформації недостатньо. Щоб система зрушила, потрібні серйозні каталізатори. І часто вони дуже жорсткі. Комфорт породжує стагнацію. І тут у джерелі є дві разючі історії. Перша про православного святого Серафима Саровського. Отак, коли його запитали, хто навчив його такої глибокої молитви. Так, і він шокував усіх відповіддю «чорти навчили». Він це пояснював метафорично, атаки темних сил і внутрішні випробування були такими сильними, ніби били по ребрах, що єдиним способом вижити було повністю сфокусуватися на Бозі. Тиск створив діамант. А друга історія з життя самого лектора. Він розповідає, як у Львові отримав важку травму ноги. Біль був такий сильний, що він мусив спати по 12 годин на добу. І ця втрата часу стала тригером. Власне, фізичне обмеження змусило його шукати вихід. Він почав вивчати енергетичні практики, вилікував травму і врешті навчився скорочувати сон. Травма спрацювала як жорсткий вимикач. Але ж невже Всесвіт мусить постійно нас бити? Хіба не можна вчитися через радість? Теоретично можна, але ми ж ігноруємо тихі підказки. А є ще гірший варіант, коли навіть біль не допомагає. Пам'ятаєш ту згадку про слухачку лекцій?
Отак. Жінка, яка роками ходила на курси духовного розвитку, а потім заявила, що в наступному житті хоче народитися собакою в багатій родині. Це просто щось. Чому собакою? Бо її будуть годувати, гладити і не треба приймати рішень. Це ж свідома деградація, втеча від відповідальності. І тут ми підходимо до дуже крутого філологічного моменту з лекції. Різниця між українським словом «бажання» та російським «желання». Так, це геніальний нюанс. Згідно з текстом, бажання має спільний корінь із божественним началом. Це той імпульс, що веде до еволюції. А желання від слова «жаль», «желєнє», тобто забаганки, про які ми потім будемо гірко шкодувати. І це піднімає головну проблему – різницю між інформацією та усвідомленням. Згадай ту метафору про жорсткий диск. На 3 терабайти, так. Якщо завантажити на нього всі Веди, Біблію і Коран, комп'ютер же не стане святим. Це просто сховище даних. Так само і людина. Якщо знання не інтегровані у усвідомлення, це просто мертва інформація. Гаразд. Але отже, що все це означає в глобальному сенсі? Куди веде цей шлях еволюції? Багато східних шкіл кажуть, що мета – це просто розчинитися в абсолюті, як крапля в океані. А тут... Тут лектор категорично це спростовує. Слов'янська традиція базується на збереженні індивідуальності. Всевишній, якого тут називають Ра, це не безлика хмарка світла. Бо світло і любов – це якості, а вони мають комусь належати. Саме так. Тому джерело стверджує, що Творець є особистістю. Тобто мета не стати Богом? Ні. Мета – еволюціонувати до зрілої личності, щоб встановити з вищим глибокі особистісні стосунки. Це така собі співтворчість. Але щоб дійти до цього абсолюту, ми ж не можемо ігнорувати наші земні реалії. Ми отримуємо тіло, дихаємо повітрям певної території, живемо в конкретному роді, ми народжуємося з певними боргами. І для діагностики цих завдань там згадується та сама карта число Бога. Ага, стародавній астрологічний інструмент, щоб вирахувати свої конкретні, вроджені енергетичні налаштування. Підсумовуючи все це, карма в цій традиції виглядає не як каральний механізм, а як величезна, багаторівнева екосистема навчання від зморшок до життєвих криз. І головний ключ тут – це перехід від механічних реакцій до повної присутності. 100% згоден. Усе залежить від зміни внутрішнього стану. І знаєш, наостанок хочу поділитися думкою, яка виникла після однієї ремарки в лекції. Там сказано, що люди на шляху самоусвідомлення починають отримувати наслідки своїх дій майже в реальному часі, спалюючи карму. А тепер уявимо, якби ми точно знали, що кожна наша дія чи думка повернеться до нас не в наступному житті, а рівно через 5 хвилин. Наскільки інакше ми б прожили сьогоднішній день? Можливо, діяти так, ніби цього кармічного буферу часу взагалі не існує – це і є найшвидший спосіб змінити те майбутнє, яке зараз невидимо висить над нами.